Держава витрачає велику кількість коштів для охорони природних ресурсів Дністровського водосховища. Проте вже декілька місяців між тими, на кого покладено завдання охороняти ці природні багатства, відбуваються численні конфлікти. Наприкінці жовтня ми повідомляли, як працівники природних парків затримали на гарячому двох службових осіб Чернівецького рибоохоронного патруля. Тоді ми пообіцяли проінформувати, як в Чернівцях відреагували на цю ситуацію. У відповіді на наш інформаційний запит було зазначено, що дійсно люди, які фігурують на відеозаписі, а саме пан Нікітюк та пан Тимінський, працюють інспекторами Чернівецького рибоохоронного патруля. А автомобіль та плавзасіб, який вони нібито використовували в службових цілях, не перебувають на балансі управління. Водночас до Чернівецького рибоохоронного патруля не надходило жодної інформації від правоохоронних органів стосовно цієї події, хоча в нашому розпорядженні є документ, який підтверджує, що за даним фактом було відкрито кримінальне провадження. Проте на днях протистояння між Чернівецьким рибоохоронним патрулем та інспекторами НПП «Подільський Товтри» продовжилося. 13 грудня близько 10 години ранку було зателефоновано на мій мобільний телефон, що в районі 32-го квартала, це мій участок, який я охороняю, стоять браконьєрські сітки. Як розповів інспектор, він разом з колегами з НПП «Хотинський» вирушив на місце події. Сівши на катер, ми почали проводити обстеження, підійшли до того місця, де нам сказали, що там є браконьєрські сітки, закинули якор у воду, дійсно ми витягнули сітку, почали збирати її на катер. Значить, коли сітка була вже на катері, у сітці була риба, значить, був складений отакий акт. Акт вилучення, де вписана була і сітка, і риба. От він. Є такий акт, він цей акт реєструється, віддається до нас в парк Подільські Товтри і реєструється вхідним номером. Після того, як природоохоронці зняли та описали браконьєрські сітки, несподівано до них навідався Чернівецький рибоохоронний патруль. Коли ми це все не зробили, ми почали продовжувати далі по течії річки, здійснювати огляд нашої території. На зустріч приплив нам катер, де було 6 чоловік. Вони представилися працівниками Чернівецького рибоохоронного патруля і запитали, що ми там робимо. За словами Валерія, він надав для огляду всі документи, відповідно до яких працює Державна служба охорони НПП «Подільський Товтри». Ці документи ми їм показали туди-сюди, значить люди не запропонували нам підійти на берег для вирішення якихось питань. Ну не знаю яких, туди-сюди, значить те, як я почув від начальника відділення Чернівецького рибоохоронного патруля Сергія Івановича, Бойчук сказав, що з ним, з моїм керівництвом, з Осечином Олександром Васильовичем був дійсний телефон, і він про це не знає, що ми, він ніяких наказів не давав, і що він не знає, що ми здійснюємо огляд цієї території. Я доповів начальнику управління своєму, в частності, що помічено був плавзасіб з невідомим, ну, після цього доповів, хто є, він є. Керівник сказав, що ніякого розпорядження від начальника подільських товтрів, тобто, що дана певна посадова особа може здійснювати охоронну діяльність на даному участку Дністровського водосховища, він ніякого розпорядження не віддав. Я їм пояснив, що я виконую свої обов'язки і про це мені наказ не потрібен, бо то, що наказ тільки потрібен на вихідний день. Опять же, звертаю на те, що було зателефоновано їхнім керівником Устименко Вікторією Володимирівною напряму до нашого керівника Осечина Олександра Васильовича про те, що він ніякі накази не віддавав. І він сказав, що він, мов, типа, не знає туди-сюди. Хоча мені, я ж кажу, наказів не потрібно, бо то, що в мене, я працюю без наказу. Наказ тільки потрібен на вихідні дні. Що тоді я зателефонував на гарячу лінію. Бо це вже, я ж кажу, не одноразово у нас така зустріч з працівниками рибоохорони. От, я за телефонну гарячу лінію на національній дружині, де люди
ну, відреагували, приїхали разом з працівниками поліції, відібрали у кожних пояснення. Проте на цьому історія не закінчилась. На наступний день ВО директора НПП «Подільський Тотр» Олександр Оцишин почав вимагати від Валерія написати пояснення щодо цієї ситуації. За словами інспектора, як тільки він виходить на воду, в керівництво парку це викликає неабияке занепокоєння. Хоча під час інших охоронних заходів, які пов'язані зі збереженням лісових ресурсів або ж тваринного світу, ВО директора ніяк не реагує. І що мені цікаво, що на цих людей, ні на те, що затримання ліс, на те, що затримання охоти, я лично ніяких пояснень не давав. А от що стосується тільки Дністра, я зразу починаю давати якісь пояснення, чого я там знаходився, що я там робив. І це було раз, другий раз і попередній раз, коли ми от затримували цих рибоохоронного патруля. Значить, теж мене директор взяв до себе в кабінет, теж там мені сказав, що написати це пояснення, і сказав, що я, мов, без його дозволу на Дністровське водосховище, або ще на річки, не виходив, на воду не виходив. Чому ж тоді ВО директора НПП «Подільський Тотр» Олександр Оцишин, який призначений на цю посаду, щоб оберігати природно-заповідний фонд, вимагає від своїх підлеглих не виконувати своїх прямих обов'язків? Склалося таке враження про моє керівництво, що от Оцишин Олександр Васильович і керівник установи Чернівецького рибного охоронного патруля Устименко, вони мають якийсь прямий зв'язок до цього, що вони наштовхують те, що вони ведуть собі якісь свої дії, а ми їм перешкоджаємо. Бо то дія Чернівецького рибоохоронного патруля нас відтукнути звідси з води, як ти казав, що ми їм не перешкоджали, а дії з моєї сторони, мого директора, він мав би відстоювати наші обов'язки, бо вони, ми виконуємо їх, а він їх не сприймає, що ми робимо якусь роботу. Він говорить, що це не треба нам туди ходити, не треба нам нічого робити. То в мене таке враження, що вони співпрацюють разом. Акваторія Дністровського водосховища входить до природно-заповідного фонду НПП «Подільський Тотр». Відповідно до чинного законодавства, Державна служба охорони парку повинна забезпечити недоторканність рослинного та тваринного світу на закріпленій території, в тому числі і на водних просторах парку. Поряд із цим охороняти рибні ресурси Дністра покладено на Чернівецький рибоохоронний патруль, який підпорядковується Міністерству аграрної політики та продовольства України. Таким чином, на території Дністровського водосховища існує дві структурні одиниці, які повинні виконувати фактично одну і ту саму роботу, а саме охороняти рибні ресурси річки. Чому ж тоді працівники національних природних парків та Чернівецького рибоохоронного патруля не можуть порозумітись, а виконуючий обов'язки директора Подільських Товтр взагалі забороняє своїм підлеглим боротися із браконьєрством на Дністрі? Ще в минулому році блогер Тарас Царик опублікував на своєму YouTube-каналі ряд відеосюжетів, в яких стверджував про те, що працівники Чернівецького рибоохоронного патруля кришують браконьєрів на Дністровському водосховищі. Зробимо цепочку так, щоб ви знали всі героїв. Значить, Устименко Вікторія, вона є начальником рибінспекції. Пізніше Валентин Філіпчук, заступник. Значить, от на нього якраз і потрібно відкривати, верніше, на нього якраз відкрити кримінальне провадження. І так само є Андрій Бондаренко. Слава Богу, хоч той Андрій Бондаренко не замішаний в ніякій схемі. Ну ладно. І є Сіньковський, який кришує то все. Якщо я на когось наїжджаю, Сіньковський мені погрожує. До речі, і до вас так само, може, погрожував колись. Ну, не знаю, може погрожував, може ні, може буде ще. Чого ще ні? Чи тобі гранату в сраку засунути, об'яснив? І, що саме цікавіше, є 15 інспекторів. 15 інспекторів, які то все так само їздять і то все контролюють. Так контролюють, що все застелено сітками, що зараз все застелено сітками. От беріть, от реально, от браконьєри ловіть. Мене не буде там в найближчий час, навіть того року, до кінця того року мене не буде, я вам це прямо кажу. Можете фігарити рибу,
Хоч там відрами, хоч бочками, хоч мішками, там не знати як. Також відкрито про кришування браконьєрів говорить і інспектор НПП Подільський Товтри Валерій. Директор, ну я якимось чином не задоволений тим, що я виходжу на річку, забираю ці всі браконьєрські сіті, вилучаємо і тому подобне. Значить, він, це йому на руку, як той казав. Так же само мені на руку і рибоохоронному патрульове. Бо то, що якщо здійснюється, допустимо, огляд якоїсь території, і ми по формі, при посвідченнях, при всіх своїх службових обов'язках надаємо ці всі документи, і вони не реагують на це все, значить це свого роду мені на... Ну, це було значно, що люди Чернівецького рибоохоронного патруля займаються зборами грошей з браконьєрів, і того вони відстаюють їхні права, для того, щоб ми не перешкоджали їм такими засобами. Виходить, що виконуючи обов'язки директора НПП «Подільський Тотр», маючи прямий зв'язок з начальником Чернівецького рибоохоронного патруля Вікторією Устименко, намагаються усунути рядових інспекторів від виконання своїх службових обов'язків. Підтверджує цей факт і телефонна розмова з одним із браконьєрів. Порушник прямо вимагає від інспектора парку повернути йому сітки, оскільки, за його словами, в нього все домовлено. Почувши відмову, браконьєр погрожує інспектору звільненням з роботи, використовуючи нецензурну лайку. А, хорошо, добре. Олександр Оцишин вже більше року перебуває в якості виконуючого обов'язки директора НПП «Подільський Тотр». За короткий час своєї діяльності на цій посаді його прізвище вже не раз звучало в стінах Кам'янець-Подільського міськрайонного суду. У серпні місяці 2017 року, коли прийшов, призначили Оцишина, тимчасово виконуючим обов'язки директора, він привіз з собою так звану цю заступника в дальнішому. Спочатку діловод, за якийсь місяць діловода стала заступником директора Стельмах Валентину Вікторовну. Почалося повне беззаконня в цьому парку. Зараз багато є справ у суді по поводу зняття з роботи, звільнення, доган. Їх ціль не взирає ні на що, ніякі здобутки, ні на які що. Парк для них є джерелом прибутку тільки. Вони дивляться на це, як заробити гроші, як украсти гроші. І все, не заробити, а украсти. Юрій Мартинюк вже протягом року відстоює свої інтереси в суді. Керівництво парку, зважаючи на те, що він не мовчить про їх зловживання, вирішило звільнити головного природознавця з роботи. Їх вони не прийшли сюди восстановити якийсь, навести порядок, навести лад. Тому що вони цього не вміють робити. Вони не знають як і не вміють цього робити. Вони прийшли дерибанити. Тому що ця Стельмах, вона взагалі людина, яка має там педагогічну освіту непонятного напрямку, і щось юридичне там закінчувала. Вона там була у цьому, але природоохоронної діяльності, вона біологічної освіти, в неї немає. Вона не може очолювати, допустимо, екологоосвітню роботу, людина, яка в цьому далека від цієї роботи. Так само і до цього часу у нас зараз ще в підвішеному стані ці всі рекреаційні зони, не зроблено ні проєкт, ні доміка, нічого. Цією роботою не займаються. Шушукаються, ділять просто гроші, от виплачують він її всупереч колективного договору, виплачує її 50, стабільно 50%, кожних 3 місяці ще 50% премії за те, чим вона не займається. Прийняла на роботу людей, які теж сидять, тупо сидять і нічим конкретною роботою вони не займаються. Проте, як виявилось, безпідставно звільнити Юрія Мартинюка керівникам парку не вдалося. Чоловік в суді відстояв свою правоту. А що стосується маніпуляцій, які Олександр Оцишин та його заступниця Валентина Стельмах здійснювали під час прийому на роботу нових працівників, то за нашою інформацією, управлінням Держпраці в Хмельницькій області після проведеної перевірки було накладено штраф на НПП «Подільський Товтр» в розмірі 354 тисячі гривень. То, що я прекрасно знаю, що таке робити в мінус. Також, як нам повідомили наші джерела в НПП «Подільський Тотр», 3 місяці тому на баланс парку був переданий катер вартістю майже 200 тисяч гривень. Проте у парку його не бачили ні працівники, ні інспекторський склад, який безпосередньо мав використовувати плавзасіб для виконання службових обов'язків. Працювати. Дивіться, я не прийшов сюди щось дерибанити, красти чи щось замерзло.
Окрім цього, заборона службі державної охорони парку здійснювати свої службові обов'язки і безпосередній зв'язок Олександра Оцишина з начальником Чернівецького рибоохоронного патруля Вікторією Устименко може свідчити про певні не досить законні інтереси цих посадових осіб в сфері охорони природних ресурсів. У підсумку нинішнє керівництво парку в особі Олександра Оцишина та його заступниці Валентини Стельмах поставили під загрозу саме існування установи під назвою Національний природний парк Подільський Товтри. Значить, ще раз хочу звернутися до губернатора, до голови Хмельницької адміністрації через засоби масової адміністрації для того, щоб вони прийняли якісь рішення. Я простий інспектор, який виконую свої обов'язки і буду їх виконувати, якщо мені не буде моє керівництво перешкоджати.